Була травма голови, були садини і на тілі, і сідниць. Ще ми при дослідженні виявили пошкодження нирок і пошкодження печінки. І з цим всім усугублюється стан дитини. Є ускладнення, йде навіть на око, це від шарування сітківки, тому що гематома, як я ще раніше говорив, що вона дає свої ускладнення. Оперативне втручання поки не показано дитині, тому що гематома не збільшується, гематома не нагноюється, вона сама по собі повинна розмокнути. Мама на сьогоднішній день на протязі 2 тижнів не з'являється. Вона останній раз ми бачили її 2 тижні назад. Вчора приходила тільки бабуся і звісли бабусі, що мама знаходиться з старшою дитиною вдома.